тема у вас. Традиційно у цей час у інформаційно-аналітичній програмі «Резонанс» ми підбиваємо підсумки тижня, що минає. Сьогодні, напередодні Великого дня, ми вам розповімо про таке. Нинішнього тижня в зоні АТО обстрілів поменшало, але на Великодні свята терористи можуть активізуватися. Весняний призов. Починаючи з 2014 року, у розшуку знаходяться 92 буковинців, які ухилилися від служби у Збройних силах України. Жителі Йорданешти пікетували обласну адміністрацію з вимогою до 1 вересня добудувати нову школу. Розпочинаємо нашу програму традиційно з передової. Обстрілів трохи менше було нинішнього тижня, однак ситуація в зоні неоголошеної війни залишається напруженою, повідомляють у штабі АТО. Незаконні бандформування протягом тижня активно обстрілювали позиції Збройних сил України. На Великдень наші вояки готуються до провокацій з боку терористів, які, як правило, на Великі свята атакують досить активно. Серед українських військових є поранені. До Чернівецького військового шпиталю привезли пораненого буковинця. Доброволець Максим Чернишов виконував бойове завдання в районі населеного пункту Авдіївка. Там наприкінці березня отримав важке поранення. Хлопець був прооперований в Дніпрі, де лікувався два тижні. Однак у Чернівцях Максима швидше зможуть поставити на ноги. Лікарі дають сприятливі прогнози на його одужання. Військовий доброволець Максим Чернишов на передовій уже два роки. Раніше поранень не мав. Ще наприкінці березня хлопець був під Авдіївкою. Тоді їхні позиції активно обстрілювали ворожі снайпери. Дали відсіч бойовикам, але й самим трохи не пощастило. Під час того, як мене виносили, прилетіло РПГ і посікло трошки хлопця. Ну, всі легкі, слава Богу. Там не проникаючі поранення, всі легкі, але тим не менше. Посікло ще 4 людини. Після того, як його прооперували в лікарні Мечнікова, що в Дніпрі, хлопця транспортували до Чернівців. Їхали швидко, бо ж Максима стан стабільно важкий. Держиться, навіть якщо болі є, він міг нам і не сказати це. Він пройшов все, і поранення, то після поранення для нього це вже набагато краще стало. Організували поїздку воїна на Буковину місцеві волонтери та усі небайдужі, котрі надали пальне для автомобіля швидкої. В Дніпрі дали ще 50 літрів пального, тобто зібрали 250 літрів пального. І сьогодні Максим вже тут в Чернівцях. А його колега Володимир після операційного втручання, ну, йому стало краще. Я з ним зізванювався, він вернувся на бойові позиції. Найбільше військовослужбовець завдячує своєму батькові Дмитру та товаришу Володимиру, котрий виніс Максима Чернишова з поля бою. Максим зізнається, як тільки лікарі поставлять його на ноги, піде на підмогу. Як без цього? Війна не закінчена, будем продовжувати воювати, поки не виженемо російського агресора з нашої території. Починаючи з 2014 року, у розшуку знаходяться 92 буковинців, які ухилилися від служби у Збройних силах України. Про це під час прес-конференції нинішнього тижня повідомив Чернівецький обласний військовий комісар Володимир Шведюк, який з іншими працівниками комісаріату проаналізував ситуацію на Буковині щодо набору на військову службу за контрактом та призову на строкову. Російська агресія на сході України внесла свої корективи як щодо призову на військову службу, так і чисельності Збройних сил. За три роки війни зону АТО пройшли понад 6 тисяч буковинців. Багато хто з них продовжує службу за контрактом. І охочих стати професійним військовим постійно збільшується. Ми можемо вже підвести коротко підсумок відбору у першому кварталі. Нам було визначено 340, і ми відібрали 180 охочих, бажаючих громадян на військову службу за контрактом, які уклали контракти, що складає 60% від планового завдання. Це досить високе виконання того завдання, яке покладено на нас вищим командуванням. На другий квартал, як я сказав, 250 чоловік. На даний момент проходять заходи щодо відбору даних кандидатів, і відповідно всі кандидати будуть скеровані або до навчальних центрів, або до військових частин. З 1 квітня на Буковині почався і плановий призов на строкову службу. В Чернівецькій області визначено планове завдання по призову громадян України на строкову військову службу в кількості 320 чоловік. Із них 200 чоловік буде направлено до Збройних сил України, 80 чоловік буде направлено до військових частин Національної гвардії України та 40 чоловік буде направлено до військових частин Державної спеціальної служби транспорту України.
Патріотизм – це не лише гасла, а й власний приклад із зброєю в руках захищати територіальну цілісність України. Війна на Сході показала, хто є хто. На жаль, не обійшлося і без дезертирів. У нас в розшуку за ці роки, починаючи з 2014 року, знаходяться 92 буковинці. За дезертирство, за ухилення, за все. Деяких ми встановили, деякі знаходяться на підписці про невиїзд, проводяться певні слідчі дії. Деякі поки не можемо встановити, по нашим даним вони виїхали за кордон, в Румунію, в Польщу, в Молдову. От, ну, 92 таких, ну що тут казати, є таких 92 випадки. Красноїльськ, Герца і деякі ці райони, вони дивляться дуже негативно на цьому фоні. Я зараз конкретно вам цифри сказати не можу, але там дуже певна велика кількість оцих людей, які знаходяться в розшуку. Зазначимо, у 2016 році за ухилення від строкової служби було засуджено 7 буковинців. Проте умовно. Жителі села Йорданешти Глибоцького району на початку тижня пікетували обласну адміністрацію. Їхні вимоги – до 1 березня добудувати нову школу, адже стара вже давно знаходиться в аварійному стані. Стара школа в селі Йорданешти, якій вже майже півтора століття, не витримала випробування часу, йому почала руйнуватись на очах місцевих школярів та вчителів. Два класи вже опечатані, а учні переведені в інші приміщення, теж аварійні. І це при тому, що поруч будується нова школа, яка має 80% готовності. Здати її в експлуатацію мали ще в серпні 2016 року, проте через брак коштів, а це 11 мільйонів гривень, будівництво довелось призупинити. Така ситуація обурила батьків, діти яких навчаються у старій школі. І вони прийшли під стіни обласної державної адміністрації, аби переконати чиновників знайти необхідні кошти для завершення будівництва. Мала дитина з 2 класу вже боїться йти у школу, перенесли заняття на після обіду. Там їхній клас запечатаний, руйнуються стіни, стеля. Прикро, що так сталося. 80% школа вже добудована і лишилось десь 10-12 мільйонів гривень. Невже така країна багата і не можемо знайти таку маленьку суму? Я боюсь пускати дітей у школу. Бо я боюся, що вони в один день можуть не вертатися до школи, бо може впасти потолок, стіна може впасти. Я боюсь пускати дітей до школи. Вони хочуть вчитися, а я не пускаю, бо я боюсь. Я мати 2 синів. Вони бігають, маленькі. Вони що знають, що там може впасти стеля їм. Ми боїмося, ми не будемо пускати їх. Пікетувальників запросили до приміщення обласної державної адміністрації, де з ними зустрілися очільник краю Олександр Фещук, голова Глибоцької райдержадміністрації Георгій Придій та керівник будівельної фірми, яка зводить нову школу, Василь Бічер. Зараз треба для того, щоб завершити по проєкту 11 мільйонів, але це треба все зробити. Але ми вважаємо, що деякі роботи може зробити і громада. Мається на увазі благоустрій, те, як у цьому, щось інші роботи, щось розібрати і так далі. Тому ми десь усе порахували і прийшли до висновку, що 5 мільйонів для того, щоб завершити всю роботу і запустити 1 вересня школу, цього буде достатньо. А звідки взяти 5 мільйонів? Я постараюся депутатів переконати, і ми 2 мільйони знайдемо з обласного бюджету для того, щоб профінансувати роботи у вашій школі. 3 мільйона. Я буду говорити з народним депутатом, ви говоріть. І переконаємо, що він 3 мільйона, бо знову дадуть 20 мільйонів, і десь вже зараз пропонують там 5 чи 7 вже давати, щоб він дав на школу. І в результаті 1 вересня ми запустимо школу. 5 мільйонів, про які йде мова сьогодні, це вже не такі великі гроші, щоб ми 2 мільйони дають з обласного бюджету, 3 мільйони. Ми були на прийомі у Зубка, віце-прем'єр-міністра, і я був, і Панчук був, і разом з Тімішем. І Зубко пообіцяв, що гроші ці знайдуть і виділять. Ми сядемо з управління капітального будівництва, треба подумати розумно, як
як казати, і вовк цілий коза, і вовк ситий коза ціла була. Обдумати так, щоб за ці гроші зробити, запустити школу. Діти у селі Йорданеш та Глибоцького району до школи так і не пішли, бо батьки до кінця не впевнені, що 1 вересня їхні діти сядуть за парти нової школи. Адже вже багато років чули обіцянки про навчання сільських дітей в сучасному навчальному закладі та позитивного вирішення проблеми не було. Тому поки не побачать реальних дій, дітей до старої аварійної школи не пускають. Йдемо далі, дивіться у другій частині нашої програми. Перед великодніми святами депутати міської ради збиралися на засідання майже щодня. Великодні смаколики підготували волонтери та найбайдужі буковинці для вояків, які нині перебувають на передовій. 16 квітня – Великдень. Оскільки обійдеться кошик цьогоріч на Пасху нам з вами. Нинішнього передвеликоднього тижня депутати Чернівецької міської ради були особливо активні. У сесійній залі збиралися щодня. Питання заборони підвищення тарифу на проїзд у громадському транспорті чернівців на цей рік знов обговорили депутати цього тижня. Розглядали і відповідну петицію, яку на попередньому пленарному засіданні затвердили до порядку денного. Які ще питання порушили в сесійній залі? Дивимося далі. З 1 квітня у Чернівцях встановлені нові розцінки плати за проїзд у громадському транспорті. Цьому рішенню передували громадські обговорення, перемовини із перевізниками та засідання виконкому. Для того, аби тариф зріс, усі перевізники уклали додаткові угоди, за невиконання яких передбачені штрафи. У маршрутках мав би покращитися сервіс та графік руху. Доброго дня. Чи покращила якість проїзду після підвищення тарифів? Ні, як їхала, так і далі їде. Нічого не покращує. Яка якість? Та що вже чернівці опозорилися, вже у це ЧП-інфо навіть за перший маршрут передало. Я думаю, що ні. Не заміщала такої якості. Ні лучше, ні гірше не стало нічого в цьому. Я не бачу, щоб стало краще. Бачу набитий, повний. Поміняти би сам транспорт, а не плату за нього. Не можу сказати. Чи покращився. Але менше людей я замітила, що в транспорті менше, ніж було. Це так. Проте деякі депутати кажуть, рішення виконкому є незаконним, бо немає вивченого пасажиропотоку, а відтак і економічного обґрунтування доцільності збільшення ціни. Тому і зареєстровану петицію потрібно підтримати рішенням сесії. Тимчасовий тариф діє до встановлення виконавчим комітетом Чернівецької міської ради економічно обґрунтованого тарифу. Підтвердженими розрахунками та документами, передбаченими нормативними актами, враховуючи рекомендації тимчасової комісії та громадських слухань. Люди добрі, виконавчий комітет, приймаючи це рішення, підтвердив, що тариф 4 гривні економічно необґрунтований. У міськраді зазначають, економічні розрахунки подають перевізники, і до них є ще багато запитань. Тому і тариф тимчасовий. Про ймовірність доплати з міського бюджету також запитували. Якщо теоретично зараз ми проголосуємо і відмінимо рішення виконавчого комітету, у мене питання, які суми кожного місяця до кінця року ми будемо відшкодовувати перевізникам? Проте після озвученої суми питання відпали. Буде 22,7 мільйона. Це кому відшкодувати? ЧТУ. Тільки ЧТУ, без перевізників. Навіть якщо депутати ухвалять таке рішення, воно не матиме законної сили. На цьому наголошували юристи міськради. Відповідні договори не може бути самостійно міською радою скасовані. Це рішення Конституційного суду, це чітка практика, ну а ви приймаєте рішення. Проте в кінцевому результаті голосів не знайшлося для того, аби підтримати заборону на підвищення тарифів на проїзд. Міський голова констатує, тарифи ще будуть розглядати, проте нині хоча б є надія, що на конкурс подаватиметься більша кількість перевізників і так буде хоча б якась конкуренція. При конкурсі відкритому, публічному, при тарифі 3 гривні на маршрути з'явилися ті ж самі перевізники з старими автобусами, з усім іншим. Якщо ми хочемо, щоб ситуація змінилася, ми маємо щось робити. Депутати Чернівецької міської ради 10 квітня проголосували за те, щоб скасувати рішення виконкому про підвищення плати за проїзд у маршрутках. Таким чином, вони прагнуть повернення до ціни у 3 гривні. Проте у міській раді зазначають, незважаючи на ухвалу ради, поки тариф у 4 гривні чинний. Дилема дня – 3 гривні чи 4 гривні платити у чернівецьких маршрутках. Яким рішенням керуватися – виконкому міської ради чи депутатського корпусу?
Останній 10 квітня проголосував за скасування рішення виконкому про підвищення ціни на проїзд у чернівецьких маршрутках до 4 гривень. Один з ініціаторів розгляду цього питання, Андрій Ілюк, каже, таким голосуванням народні обранці стали на бік людей. Воно вносилося на розгляд виконавчого комітету з-під поли, приймалося в напівтаємному режимі, без оприлюднення, без економічних розрахунків тарифу. Позитивно є те, що все-таки депутати міської ради встали на бік громади. У міській раді зазначають, 4 гривні – чинна ціна за проїзд у чернівецьких маршрутках, оскільки є відповідні підписані угоди із перевізниками, і скасувати їх можна лише через суд. Враховуючи наявність договорів, які укладені, і про що я говорив під час прийняття рішення, доти, поки ці договори діють, мова йде про оплату 4 гривні. Ось. Питання скасування договорів можливо або за взаємною згодою і відповідно у додаткову угоду про розірвання, або вже тоді в судовому порядку. Перевізники поки ціну не збираються змінювати, керуватимуться рішенням виконкому та додатковими угодами і сподіваються на вето мера. Ще не підписав, во-первых, наш мер Каспрук не підписав це рішення. Тобто, можливо, буде наложено вето. Тому що рішення дійсно абсолютно незаконне. Не думаю, що мер підпише його. Проте перед засіданням виконкому мера Олексій Каспрук зазначив, поки що цього робити не збирається. Ні, вето я не буду. Зразу кричали, що я проти людей, за перевізник. Перевізники кажуть, поки спільних зборів не було, але позиція така. Будемо подавати в суд, бо це рішення знову ж неправомірне. У нас угоди на руках, які, де написано 4 гривні. 3 місяці – це точно буде 4 гривні, а далі буде видно. Водіям маршруток про рішення депутатів нічого не відомо. Поки ні. Тим часом люди вже нібито і звикли до нової ціни. І просять, якщо все залишиться без змін, врахувати якість перевезень. Тут вже потрібно розраховувати економістами грамотно, щоб це було вигідно і для людей, і для водіїв. Щоб і водії не були в убитку, і люди, щоб мало за що. Щоб умови були там хороші, щоб їсти, їхати спокійно, не їхати цими, бачите, як сільодка у цьому бочці, розумієш, а щоб нормально, ухожені були. Цього немає поки. Можуть і зняти, все може бути. Мені кажуть, що їм теж потрібні гроші, водителям. А от члени виконкому переконані, вихід потрібно шукати вже, аби не допустити більшого загострення проблеми, через що страждатимуть у першу чергу пасажири. Вийти з цієї ситуації складно, але тоді депутати беруть на себе відповідальність. Це головне. Вони повинні знати, що якщо завтра стануть маршрутки, якщо мешканці Чернівців не зможуть добратися на роботу, додому, це почнеться колапс. Ми майже 2 місяці зустрічалися з перевізниками, були присутні керівники фракцій, які були не проти на таку ціну. Єдине, пам'ятаю, що «Свобода» завжди виступав проти підняття тарифу. 13 квітня мер Олексій Каспрук під час брифінгу оголосив, що все ж таки підписав рішення сесії про скасування підвищення вартості проїзду у громадському транспорті. У середу депутати міської ради продовжили сесію. Всіх питань порядку денного депутати не розглянули, тож сесію продовжили, ймовірно, будуть збиратися вже після Великодніх свят. Регламент порушують абсолютно всі. Як головуючий кільканадцять разів в сесійний день, так і депутатський корпус. Ця фраза голови постійної комісії з питань законності прав свобод людини, регламенту депутатської діяльності, етики та запобігання корупції Юлії Савтенко під час свого звіту за рік роботи не на жарт обурила депутатів. Після неї у сесійній залі розгорілися дискусії, хто, що, коли порушив. Ви, як керівник комісії, дуже багато сьогодні сказали на адресу депутатського корпусу. Багато сказали, я думаю, що може хто хотів це почути, той почув. Але я хочу зауважити, що саме ви, як депутат Чернівецької міської ради, як керівник комісії, подали проєкт рішення з порушенням регламенту. Це не можна так говорити, що ми десь тут займаємося не чимось тим, що потрібно. Тому що скільки вирішено питань, скільки зупинено непрозорих схем цим скликанням. Звичайно, що це не подобається. І я не хочу вірити, що це не подобається вам особисто як чиновнику. Я хочу вірити, що ви як депутат також вболіваєте за місто.
Розмови затяглися, і між ними згадали, що звітувати має ще двоє голів постійних комісій. Я бачу в проєкті рішення, що повинна не тільки комісія з регламенту звітувати, а комісія житлово-комунального господарства та комісія земельних відносин, архітектури та будівництва. На превеликий жаль, я від цих комісій також не бачив звітів, тому Олексій Павлович, або хочу отримати їх, бачити і обговорити, або робимо перерву. Опісля перерви вони таки почали свій звіт і нова заява від голови комісії з земельних відносин. Міська рада не розглянула ту чи іншу заяву громадянина. Хоча міська рада, депутатський корпус навіть про існування тієї заяви не знала. Просто департамент не вносить питання на сесію. Що давати на сесію по земельним питанням, а що не давати – це, я впевнений, кримінальний злочин. Так само не мовчіть. Чому ви це приховуєте, скажіть, будь ласка? Чому ви звернулись до правоохоронних органів цього питання чи ні? Ця інформація в мене від працівників департаменту. Зверніться до правоохоронних органів. Негайно не приховуйте це, Володимир Васильович. Олексій Павлович, скажіть, будь ласка, це правда чи ні? Ви перед тим, як виносите це оприлюднюється, ви продивляєтесь ці питання чи ні? Ну, взагалі намагаюся, а що? Тобто це ваші повноваження переглядати питання? Підготовка рішень сесії за відсутності секретаря міської ради – це мої повноваження. Попри тривалі обговорення, звіти голів таки прийняли і знову пішли на перерву, після якої розглянули різне. А опісля головуючий просив повернутися до порядку денного. Вчора Чернівці обленерго було вимушено почати відключення водоканалу. Мешканці багатоповерхівок району Гравітон були обмежені водопостачання. Не з моєї вини. Шановні колеги, нам треба сьогодні надати фінансову підтримку основним комунальним підприємствам для того, щоб на Пасху ми зайшли, шановні колеги, без комунальних проблем. Ви нам кажете, що треба заплатити заборгованість за електроенергію. А ви нам не кажете, чому виникла ця заборгованість? Тому що абонентний відділ ваш, який впорядкований вами, не збирає сплати. Тому що у них досі не зроблено електронні системи, вони знаходяться в кам'яному віці. Та розглянути це питання одразу не вдалося, бо деякі депутати не знаходили його у порядку денному. А коли знайшли, вирішили спочатку заслухати земельні питання, бо надання фінансової допомоги комунальним підприємствам міста йшло 54-м за переліком. У чистий четвер у Чернівцях нічим було помитись, адже частина чернівецьких багатоповерхівок залишилась без води. Відключили від водопостачання чернівчан напередодні Великодніх свят через борги водоканалу, який не в змозі розрахуватися із Чернівцеобленерго. За спожиту в березні електроенергію сума боргу – 3 мільйони гривень. Енергетики попереджають, якщо ці кошти комунальне підприємство не відшкодує, то відключать від електропостачання повністю. Іван Григорович живе на 9-му поверсі багатоповерхівки, що на бульварі Героїв Крут. Ще вчора в чоловіка була вода, та вже вранці вирішив помитись і, як каже, очиститись. А мамали, що, пожалуйста. Нема води. Це може жити, помити час перед святом. Та цього не змогли зробити і ще частина чернівчан, що проживають на вулицях Південно-Кільцевій та Руській. Івану Григоровичу єдине, що залишається, це йти по воду до найближчого бювету. Та й тут, як і з ним, так і рештою сусідів, зіграли злий жарт. Включили свет. Я ж прийшов по воду, то йду під води. Я буду злитися на якихось дебілів. Зараз піду на бруку кернець. Ну а що робити? Не може цього зрозуміти і мати двох дітей Юлія, адже їй треба багато чого приготувати напередодні свят, а через відключення води цього зробити не може. Їм би відключити воду, прийти відключити, хай їхні жінки влади нашої попробують, як це з дітьми, як це без води, і знаходять, носять технічно. Краща ситуація хіба що в тих, які мешкають на поверхах вище. Ніна Федорівна проживає на 3-му. Вода в неї є, проте, як каже, тиск слабенький. Можна потерпіти, але нема такого, щоб так включив, щоб вона йшла на пір. А так вона собі. Це вже вона сильніше йде зараз, а зранку то взагалі.
Про відключення водопостачання людей хоч і попереджали, та скільки це триватиме, вони не знають. Та вже тепер люди почали готуватися до того, що води не буде довгий час, а тому роблять запаси. Тут чиста водичка, а тому можна варити їжу та вмиватися. Загалом у місті майже 60 багатоквартирних будинків залишились без води. Це ж трапилось через борги Чернівціводоканалу. Комунальне підприємство поки не може розрахуватися за спожиту електроенергію із енергетиками. Йдеться про більше 3 мільйонів гривень боргу, і то лише за березень. Сподіваються на фінансову допомогу від мерії. Є основна заборгованість. Ну, на даний час вона складає 73 мільйона. По цій основній заборгованості ми будемо працювати згідно прийнятого закону над реструктуризацією цієї заборгованості. Реструктуризація дає можливість, якщо вона реєструється в міністерстві, вона дає можливість уникнути штрафних санкцій. Обленерго зараз пішло на зустріч. Ідуть свята, після свят, я думаю, що на вівторок будемо збирати сесію і далі працювати, якщо це можна назвати роботою, то що відбувається в сесійній залі. У Чернівці обленерго підуть комунальному підприємству на зустріч, але у зв'язку із заборгованістю перед державним підприємством «Енергоринок» за спожиту електроенергію змушені обмежити електропостачання водоканалу, якщо ті не відшкодують березневі борги. На теперішній час ми досягли тут деяких моментів. Електропостачання водоканалу відновлено. Ми все ж таки чекаємо конструктивної позиції депутатського корпусу. Ми очікуємо підтримку фінансову і розрахунки за електроенергію за поточну заборгованість. Роботи розпочаті, але не завершені. Чернівчани бідкаються, у місті є багато об'єктів, що ніяк не можуть добудувати. Найбільше нарікань на вулиці у центрі Чернівців, які роками стоять напіврозриті, через які не пройти, не проїхати. Вулиця Ірини Вільда у Чернівцях може повторити долю вулиці Богдана Хмельницького. Торік її розкопали для того, аби замінити труби водопостачання та водовідведення, але вже 2017 рік і роботи поки що не завершені. Пані Валентина намагається виїхати із власного двору. Вулиця, на якій вона живе, перекопана. Тому і незручності. Каже, від минулого року сподівається на завершення ремонту. Нам сказали, що її зроблять, а вони її зробили, а потім то всілося і ужас. Вулиця Ірини Вільди у центральній частині Чернівців, поблизу один із ринків міста. І саме перед Великоднем тут по-особливому людно. Усі приїжджають закуповувати продукти. Ось і пан Дмитро запаковує усе придбане до автівки. Проте, почувши запитання про паркування на цій вулиці, не стримує емоцій. Отвратительно. А ось цей водій майстерно припаркувався навіть на перекопаній ділянці. У нього оптимістичні сподівання щодо ремонту цієї вулиці. Звичайно, це неприємно і погано. Ну що, чекаємо, коли зремонтують. Проте говорити про кінцеві терміни добудови вулиці не беруться навіть у департаменті житлово-комунального господарства міської ради. Кажуть, основні роботи вже зроблені. Нині потрібно тільки завершити асфальтування. По термінам я зараз сказати не можу, оскільки цей об'єкт є перехідним, це залежить від виділених коштів на перехідні об'єкти для попечення цього водоканалу на цей об'єкт. Проте є ще один нюанс. Вулицю не будуть асфальтувати доти, поки не закінчать реконструкцію ринку, що поруч. Тому вулиця Ірини Вільди може стати такою ж відомою, як і Богдана Хмельницького, яку не можуть здати в експлуатацію за 5 років. Напередодні Великодніх свят чернівчани отримали можливість добратися до столиці швидше і мобільніше. Відкрили другий рейс Київ-Чернівці-Київ. Наші журналісти були на урочистому відкритті. На злітній смузі дві пожежні машини поливають водою літак, який щойно приземлився. З повітряним судном усе гаразд. Це просто традиція – крізь арку з води пропускати перший рейс літака. До Чернівецького аеропорту він прилетів із Києва о 15:45. Пасажири кажуть, все швидко та комфортно. Мабуть, година 15. Я летіла ввечері о 20:40 раніше. Тепер це дуже зручно. Зазвичай або автобусом, або поїздом. Але це дуже довго, тому і некомфортно. Дороги в нас знаєте які. Новий авіарейс, що сполучає Київ та Чернівці, виконуватиметься щопонеділка, щосереди, п'ятниці та неділі. Вилетіти до столиці можна буде о 16:45, в інші дні – о 12:30. Розрахований літак на 48 людей.
сказати, зроблено зручно, щоб люди не тільки в 7 годині могли звідси вилетіти, а могли вилетіти, скажімо, під ті рейси, які з Києва йдуть вечором, могли вилетіти пізніше, щоб не тратили свого часу. Ну і крім того, бачите, є попит. Є попит. Надіємося, що ці рейси через певний час будуть виконуватися літаками більшої, скажімо, пасажирів, більше пасажирських крісел буде. Натомість такий авіарейс позитивно позначиться на економічному стані Чернівецького аеропорту, адже новий рейс – нові кошти. Ми чітко розуміємо роль аеропорта в розвитку регіону, в розвитку економіки. За нашими підрахунками є такі методики, навіть ті вже авіапасажири, які прибули в Чернівці за останні декілька там, місяців, вони привезли в Чернівці близько 20 мільйонів гривень. Зі столиці до Чернівців пасажири літатимуть здебільшого на ембраєрах. Місцевий аеропорт, за словами тутешніх працівників, ці повітряні судна приймає та обслуговує без проблем. А ось скільки коштуватимуть квитки, казати не беруться, адже все залежить від авіакомпаній. Натомість ті, що встигли вже політати, кажуть, ціна відповідна. Мені 1500 десь, але я купляла раніше трошечки, тому я думаю, що дешевше, ніж було раніше. Це було сторону, так? Туди і назад. Триватиме переліт до столиці України трохи більше години. Далі про рекламу. Більшість чернівчан проти зовнішньої реклами. Кажуть, подекуди її настільки багато, що місто перетворюється на великий базар. Водночас мораторій на її розміщення і досі діє. А ось рекламісти зазначають, розвиватися бізнесу через таку заборону неможливо. Пані Марія стурбована надмірною кількістю зовнішньої реклами. За її словами, більшість сітілайтів, бордів та щитів у місті треба прибрати, бо ж користі в них не бачить. Йду, часом і головою туди вдарюся, ті реклами не бачу, трам їх кладуть. Така позиція незрозуміла для рекламістів чернівців. Та ще й мораторій на розміщення зовнішньої реклами поки ніхто не скасовував. Свій бізнес розвивати вони не можуть, тому об'єдналися в громадську організацію, аби захистити, як кажуть, свої права. Ми будемо зараз намагатися впливати на формування правил гри. Ми будемо ініціювати внесення змін в чинні нормативні акти місцевого значення. Ми будемо ініціювати внесення змін у законодавство України. Рекламісти вважають, що потрібно не забороняти встановлення реклами у місті, а обмежувати її там, де це необхідно. Натомість у департаменті містобудування затверджують нові правила розміщення зовнішньої реклами у Чернівцях. Проте мораторії не будуть скасовувати, допоки не наведуть лад у цій галузі. Ми зрозуміли, що за всім, грубо говоря, бездействие, да, підприємці як хотіли, так і поставили свої конструкції. Навіть мають місце, це єдиничний випадок, але видані дозвола були на установку, але підприємці залишили собі, як вони хотіли, додавали плоскості, і це, чесно, на сьогоднішній день є проблеми на сьогоднішній день. Містяни також стверджують, підприємці розміщують зовнішню рекламу хаотично, дещо нав'язлива і неінформативна. Але не звертаю уваги вже звик. Це так, як звикло, так, як до інтер'єр міста. В більшості випадків вона займає лише місце. Мало хто на неї дивиться, і особо на дорогах, якщо їх розміщають, водії тут просто, як сказати, відволікаються. Дуже сильно мішають вивіски магазинів, якщо чесно. Особливо, якщо їх якось непрофесійно роблять і заліплюють фасади будинків. Оце дуже негарно. То я не знаю, що би вам сказати, яка інформація потрібна, щоб вона була. Вже яка є, така є. Проблеми з надмірною кількістю зовнішньої реклами у місті залишаються. Однак члени новоспеченої спілки пропонують чиновникам, поки існує мораторій, не демонтувати рекламні конструкції, а дати можливість власникам виправити недоліки. Нинішнього тижня п'ятикласник у Чернівцях замінував школу. Повідомлення про замінування загальноосвітньої школи номер 33 надійшло до поліції з міського таксофону. На місце події виїхали представники вибухотехнічної служби, головного управління з поліції, області, кінологічного центру, СБУ, аварійні служби. Проведен огляд приміщень, будівлі та прилеглої території даного навчального закладу. Проведеною перевіркою було встановлено, що вибухових пристав та вибухових речовин немає. Правоохоронці встановили й особу жертівника. Ним виявився 11-річний хлопчик. Ця дитина вже попадала на поле зору неодноразово за скоєння інших кримінальних правопорушень. І в подальшому було встановлено, що він причетний до даного кримінального правопорушення. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене статтею 259 Кримінального кодексу України, частиною першою. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 2 до 6 років.
І до великодньої тематики. Щороку напередодні Великодня наші журналісти обходять місцеві ринки, аби поцікавитися, що будуть класти до Великоднього кошика буковинці і у скільки їм це обійдеться, а також на чому будуть економити. Купити спочатку кошик за 100 гривень, а потім до нього. Чернівчанка Олена прицінюється. Чого очікувати від передпасхальних цін, підрахувала заздалегідь. Попередніми роками було дешевше. По цінам, напевно, десь до тисячі. Я так думаю, що м'ясо зараз дороге. Напевно, так. Якщо разом з кошиком, з усім. Та, схоже, в буковинців є гроші. Нині на ринках гаряча пора. В Страсну п'ятницю люди просто змітають усе з прилавків. Як би не купити. Найбільше додало в ціні м'ясо. Вчора в нас 120, 160 і 190. На 10 гривень піднялася ціна. Я вам щиро дякую. Як в будній день. Але сире м'ясо ж теж подорожало в ціні. В три рази. А в нас не піднялося. Та покупців ціни не лякають, адже Великдень тільки раз на рік. Купила ковбасу, філеєчку і сало. Подорожчало м'ясо так. Наскільки таке по вашому мірку? 20-30%. Свято є свято, хоч маленький кусочок, але треба взяти. На кілька гривень зросли в ціні й молочні вироби. 1,5 літра молока в межах 20, а ось за буц коров'ячий не менше 70 гривень. І не дорого, і не дешево на наш час. Не дуже так аж ціна підскочила. Було 60, 10 гривень накинули. Головний кулінарний атрибут – паска, за словами продавців, майже не змінилась в ціні. Однак пекти власноруч вийде вдвічі дешевше. 80 гривень. Це всі, так? Да? Малесенькі по 20. Звісно, все подорожчало. Я як покупець можу стверджувати, тому що я ж купую кожен рік. На 2-3 гривні, порівнюючи з минулим роком, подорожчали і крашанки. Ось таке 12, от бачите, з бльостками, з бісером, таке 12, така проста мальованочка, от є дитячий варіант, є така, ця по 10 гривень, чиста крашеночка 5 гривень. На ринку також з'явилися нові тенденції в прикрашання кошика. Це свічка така специфічна, будь ласка, дивіться, 30. Це по 30 гривень, так? Так. Це все, так? Ні, не все, одна. Вже у неділю всі християни святкуватимуть Великдень. Та поки скуповують продукти для пасхального кошика та підраховують витрати. 2000 гривень. Ну а що? Для дітей, для всіх треба щось робити. Мирослав Солонар, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина». На Глибоччині напередодні Великодня 10 днів тривав конкурс писанок. Навчальні заклади об'єднаної Глибоцької територіальної громади свої розмальовані вироби встановили в центрі селища. 1 метр на 60 сантиметрів – саме такого розміру усі писанки. Як учні малювали метрові писанки і що їх надихнуло на такий конкурс – про це далі. Напередодні Великодня алея писанок з'явилася на площі у Глибоці. 6 закладів представили 12 крашенок на конкурс. Переможці обиратимуть за результатами інтернет-голосування, яке триватиме до 21 квітня. Щоб створити таку метрову писанку, потрібна не лише фантазія та якісні матеріали, а й точні математичні розрахунки, знання геометрії і навіть інтуїція. Та головне, кажуть, робити все з душею і світлими думками. У школярів Глибоцької гімназії не зразу все виходило. Тому спочатку створювали ескізи на папері, потім наносили на саму форму писанки. Була дуже об'ємна і дуже велика робота, яку ми виконували вперше. І складність виявилася в тому, що основу, яку нам запропонували, вона не була готова для роботи з емульсіями і з гуашевими фарбами. Довго експериментували, навіть пробували і наждачним папером зішкурювати те покриття, яке нам запропонували. Все не давало ніякого результату. Після декількох невдач учасникам конкурсу допомагали і вчителі, і приватні підприємці, і художники. 2 тижні наполегливої роботи, експериментів, і ось писанка готова. Своїм результатом задоволені усі і вірять в перемогу. Бо тут вкладено не тільки майстерність, а й душа. Бо якщо нема тут у серці, не лягає у той день робота, то просто діти сідали і спостерігали, як працюють інші. Тут треба працювати з душею. Передати всі емоції, відчуття. Орнамент, який зобразили учні на писанці, особливий. Кажуть, недарма обрали бордове зображення. Не випадкові тут і кольорові трикутники, восьмикутна зірка та решето. Десятикласниця Ольга знає значення усіх елементів. Символізують добробут, радість життю, жертовність Ісуса. Поєднані трикутники, вони символізують оброблені поля, добробут, мудрість, а також
творення Всесвіту. Ми зобразили лінії та символи білим кольором, що означає безгрішність життя та добробут. Серед 12 писанок найкращу обрав і голова громади Григорій Ванзуряк. Каже, голосуватиме за неї, бо до створення цієї писанки долучилися найменші мешканці Глибоччини – вихованці дитячого садка. А ось які саме призи отримає переможець конкурсу, організатори тримають в секреті, але обіцяють відзначити усіх. Кожен з жителів зможе проголосувати за ту чи іншу писанку. І 21 квітня ми підіб'ємо підсумки. Призи отримують всі, ну а сюрпризом буде найкращий приз, який чекає переможця цього конкурсу. Третій рік поспіль буковинські волонтери проводять акцію «Великодній кошик для солдата». Чергову відправку обласне управління лісового та мисливського господарства передало напередодні Великодні для бійців АТО. Це пасхальні кошики, писанки, солодощі, фрукти, молочні та м'ясні продукти. Великодню допомогу для українських вояків збирали 15 лісгоспів Буковини. Усе для того, аби солдати змогли щасливо зустріти Пасху та поласувати домашніми смаколиками. Великодню допомогу для українських вояків збирали 15 лісгоспів Буковини. Усе для того, аби солдати змогли щасливо зустріти Пасху та поласувати домашніми смаколиками, каже виконуючий обов'язки начальника Чернівецького обласного управління лісового та мисливського господарства Роман Череватий. Кожні лісогосподарські підприємства формували свій кошик по-різному. Хтось дав вигляді кошиків, хтось зібрав все в ящики. Кожен ящик підписаний, це видно, з якого лісогосподарського підприємства. Ми переживаємо і дбаємо за тих людей, які на сьогоднішній день знаходяться і в зоні проведення антитерористичної операції. І також ми дбаємо про тих, які сьогодні є в нас. Ми також їм допомагаємо, які вже вернулись звідти, які потребують нашої допомоги, як фінансової, так і різного виду. Волонтери кажуть, постійно спілкуються із хлопцями, які нині на передовій. Проблемою залишається забезпечення транспортними засобами. Однак і подарунків до Великодня бійці теж чекають. Хоча із кожним роком благодійників стає менше. Однозначно кількість допомоги, на превеликий жаль, зменшується, але з того, що я бачу від управління, вони молодці. Мені здається, що в цьому році навіть більше зібрали, аніж того року. І це дуже приємно, що ми не на одну-дві, а на кілька, там, може, кілька десят позицій завеземо великодні кошики. Крім цього, ми приготовили 220 пасхальних наборів, вони зараз комплектуються у нас. У пані Ірини вже третій рік поспіль є передвеликодня традиція – приходити до волонтерського центру і допомагати збирати пакунки для хлопців на передовій. Ми це робимо перш за все з насолодою, звичайно. Вже третій день ми цим займаємося. Третій день цього року ми цим займаємося. Так, ми сподіваємося, що ми вкладаємо сюди все тільки хороше, позитивну енергію, любов, турботу про хлопців, щоб їм там було смачно на свято. А це 16-річна Ірина. Вона ретельно викладає солодощі до пакунків – печиво, тістечка, шоколадки та проскурки. Дівчина зізнається, волонтерство їй приносить задоволення. Ну, мені приносить це задоволення, я намагаюся залучати до цього своїх друзів, якось переконувати, що це більш важливо, ніж піти кудись там в кафе посидіти. Усі ці 220 святкових пакунків поїдуть не лише до військовослужбовців-буковинців. В Пєски заїдемо, звідти приїдемо в Авдіївку, і там вже, як куди, в 72-му обов'язково будемо на Майдані. Туди заїдемо, а шахта Бутовка і Промка – це як коли, тому що не завжди туди можливо проїхати. Василь Назарко зазначає, особливих замовлень від хлопців не було. Найбільше вони зраділи тому, що волонтери приїдуть не самі. Коли я сказав, що приїдемо з священниками, дуже були такі раді. Окрім святкових пакунків, волонтери привезуть бійцям ще й великодні кошики та дитячі малюнки. А ще у допомогу військовим закупили оптичні приціли, біноклі та тактичні окуляри. Гроші на це збирали під час великодніх ярмарків чернівецькі учні. Випічка, смаколики, картини зі шкіри та вироби із бісеру кожен міг придбати на центральній площі. Так у Чернівцях студенти провели благодійний ярмарок. Зібрані кошти молодь планує передати на підтримку дітей, що страждають на онкологічні недуги. Горішки по 1 гривні, це теж по 1 гривні, то все по 4 гривні.
По такій ціні студентки професійного технічного училища Світлана та Кароліна продають випічку, котру готували власноруч протягом кількох годин. Кажуть, усе для того, аби допомогти онкохворим діткам. Долучилася до доброї справи також і Віра. Сюди принесла вироби із бісеру. Дівчина певна, ціна на них не головне. Скільки не жалко, то скільки можу і скільки дає, так як це благодійна акція. Та серед товару, які представила молодь, був і ексклюзив. А ті, хто хочуть здивувати свою другу половинку, можуть придбати ось таку троянду. Незвичну, яка стоятиме не один десяток років. Адже виготовлена вона з металу. Коштує 100 гривень. З кожною хвилиною покупців на ярмарку ставало все більше. Роздивлялися картини зі шкіри та ласували випічкою. Дай Бог їм здоров'я, щоб вони ніколи не боліли, щоб було мирне небо на землі. Для дітей треба все робити, все найкраще. Діти – це цвіти. Благодійний ярмарок присвятили 10-й річниці Чернівецького обласного благодійного фонду допомоги дітям, хворим на рак та лейкемію «Подаруй дитині життя». Участь взяли представники 10 вищих навчальних закладів краю. На даний момент ми допомогли 164 онкохворим діткам, ще Буковини, ще 179 дітей, які потребують допомоги. Тобто питання залишається актуальним завжди. Це вже другий студентський благодійний ярмарок, який спрямований на підтримку дітей, що страждають на онкозахворювання. Цієї неділі весь світ, православні, католики, євреї відзначають одне з найбільших релігійних свят – Воскресіння Христове. Мільйони вірян в усьому світі у неділю 16 квітня прийдуть до храмів, аби освятити кошики з традиційною пасхальною їжею. Творча група інформаційно-аналітичної програми «Резонанс» бажає зустріти світле Христове Воскресіння у радості та достатку. У житті кожного християнина Великдень свято особливо шановане та величне, бо радість Воскресіння Христового – вселяє в нас надію та впевненість у мирне майбутнє нашої держави. Миру, спокою, єдності, мудрості всім нам. Скоро зустрінемося. Я з вами не прощаюся. Дякую, що дивилися.